Триденний конкурс, фестиваль виконавців на народних інструментах та перша гра після поновлення сезону муніципального футбольного клубу «Миколаїв». В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Доброго ранку! Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. У Миколаївській дитячій музичній школі номер 1 розпочався триденний конкурс-фестиваль виконавців на народних інструментах імені Георгія Манілова, участь в якому беруть оркестри, творчі колективи та сольні виконавці. Участь у фестивалі візьмуть майже пів тисячі музикантів. Це вихованці вищих навчальних закладів, окремі концертні виконавці, випускники музичних шкіл та інші. Ну, считайте, 7 оркестрів по 50. Ну, рахуйте, 7 оркестрів по 50 людей, приблизно 350 людей. І ансамблів штук 5 по 7-8 людей, це 40. Я думаю, що більше 400 людей, до 500 людей. Точний підрахунок ми не вели, десь 450-500 людей. У перший день фестивалю виступатимуть оркестри. В середньому музикантам дається 20 хвилин на виступ. Якість гри та артистизм оцінює журі. В конкурсі декілька номінацій для солістів. Солісти у нас йдуть в категорії. Солісти в нас беруть участь в категоріях перша, друга, третя. Тобто це йдуть училища, йдуть консерваторії, друга категорія. А третя категорія – це виконавці, які вже професіонали, які вже закінчили вищі навчальні заклади. Музиканти розповідають про підготовлені програми та музичні інструменти. Це балалайка. Ну, я бандурист, я навчаюся в коледжі музичного мистецтва миколаївському на бандурі. А балалайка – це інструмент, на якому я граю виключно в оркестрі народних інструментів. Пісні українську народну, лемківську народну пісню. Виконую також багато інших творів. Як сольний інструмент, то на ньому, певно, складно дуже грати. Проте, як акомпанімент, то досить таки легко. Вікових обмежень для учасників немає. Жанри композицій різні. Цей фестиваль організовують раз на 2 роки. Цьогоріч він третій. Серед глядачів – здебільшого викладачі навчальних закладів, дотичних до музики. Вони народні, бо вони народом любимі, я б так сказала. Що взяти баян, що балалайку, що домбру, що бандуру, що скрипку, що гітару. Це ж все таке рідне, таке гарне. Воно звучить і душа співає. А те, що кожен інструмент потребує і таланту, і праці, і любові – це само собою зрозуміло. В наступні 2 дні на сцену вийдуть гості з Одеси, Херсону, Вінниці, Києва. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Муніципальний футбольний клуб «Миколаїв» зіграв першу після поновлення сезону виїзну гру у першій лізі чемпіонату України. Суперником підопічних Сергія Щищенка у 20-му турі стало Івано-Франківське Прикарпаття. Першу спробу забити здійснили господарі. На 4-й хвилині форвард і капітан івано-франківців Ігор Худобяк з розвороту пробив повз воріт. За 5 хвилин по тому рахунок у матчі було відкрито. Корабели виконали кутовий, а захисники та голкіпер господарів не завадили центрбеку Миколаєва Богдану Кушніренку проштовхнути м'яч у ворота. Надалі гра перемістилася на половину поля Миколаєва, але голкіпер гостей Амір Агаларов у гру майже не вступав. На 41-й хвилині форвард миколаївської команди Артем Радченко виконував штрафний удар з 20 метрів, але голкіпер Прикарпаття Андрій Новак відбив м'яч. Перед свистком арбітра на перерву простріл півзахисника господарів Ярослава Конкульняка міг замкнути Ігор Худоб'як, але не дотягнувся до ігрової сфери. На 62-й хвилині з ударом півзахисника господарів Тараса Бойка впорався Амір Агаларов. На 72-й хвилині господарі зрівняли рахунок. Подачу півзахисника Олега Веприка гості вибили, але прямо на Ярослава Конкольняка, який точно пробив у дальній кут воріт Миколаєва. На 79-й хвилині арбітер з Києва Ігор Біч призначив пенальті у ворота Прикарпаття за фол проти капітана гостей Максима Білика. Ігор Семенина ударом з позначки знову вивів корабель вперед. Відігратися господарі не зуміли. 1-2 – перемога Миколаєва. Ми готові, що буде більше, багато боротьби.
Ми готувалися до того, що буде багато боротьби, багато силових протистоянь буде. Тому ми дуже серйозно готувалися. У нас не така габаритна команда, як у Прикарпаття, і я дуже радий, що ми сьогодні впоралися з тим натиском, який був на наші ворота. Наставник господарів Володимир Ковалюк висловив невдоволення суддівством. Зрозуміло, що команда буде стане мужнішою, стане звісно, що мені обідно, я хлопців настраював, бо я знаю, що таке є суддівство. Десь вони сьогодні і терпіли, і зрозуміло, що тяжко грати, коли проти тебе грають 14, а не 11. Миколаїв переміг Прикарпаття в обох матчах сезону. Корабели мають 22 очки та посідають 9 місце. Прикарпаття з 17 очками сходинкою нижче. 6 квітня Миколаїв прийматиме Колос. Івано-Франківці ж зіграють на виїзді проти Руха. Володимир Степанов, телевізійні новини Миколаївщини. Зараз передаю слово студії «Нового дня». Я ж з вами прощаюсь, бажаю вам гарного ранку. Наступний випуск новин дивіться за півгодини о 8:30.